У Дніпрі маршрутка збила на пішохідному переході сім'ю з дітьми. Шестимісячна дівчинка сиділа в дитячому візочку. Чотирирічного хлопчика вів за руку батько. Останній розповів, що він із дружиною та малими переходив дорогу на зелене світло. В цей момент проспектом мчав мікроавтобус і буквально переїхав коляску. Малюків ушпиталили. У хлопчика травми хребта та ніг, а у дівчинки подряпини й забиття. Шофер маршрутки пояснив, що був дуже втомлений, через це й не побачив людей. В поліції кажуть, кримінальне провадження відкривати зарано, адже травми не тяжкі. Тож поки що відносно порушника склали адмінпротокол. Попередньо водій порушив правила дорожнього руху, він не пропустив пішоходів, які рухалися по зебрі. Чому так сталося і ступінь тяжкості тілесних ушкоджень, які отримали діти, з'ясує слідство.